Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко уже визначився із кандидатом у секретарі. Ним бачить представника від пропрезидентської солідарності. А от хто саме дасть вирішувати депутатам, також назвав і прізвища кандидатів у члени виконкому. Серед них мерські однопартійці Станіслав Овчаренко, Сергій Гура та Роман Буданцев. Також наближений до Бондаренка Геннадій Шевченко. Проект такого рішення мер винесе на розгляд міських обранців уже на найближчій сесії.